похожий на апельсина. Десь пропав. О, там УАЗик щось. Керовок не вистачає. Рано похвалили. Апельсин, ти що? Це взагалі просто не виходить. Штурман не виходить з того. Зглазили. Колеса передні піднімали, а коли це передні. Так само. Але зараз поганяється. Капець! Такого всіма. Зараз він як стартане, блін. Зараз як стартане і штурмана, блін, посадить. Давай, давай, назад, назад, все. Давай, давай. Ой-ой-ой, блін! Оце фініш, ніхера собі, блін. Блін, якби штурман не в шлемі, голова б тріснула, блін.